Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про чохли безпеки. Чохол безпеки BAG449MKB – це ультралаконічний сірий чохол для клавішних інструментів на 49 клавіш, виготовлений з міцного надійного нейлону 210, що забезпечує 100% захист вашого інструменту в непередбачуваних ситуаціях або ж у холодну пору року. Чохол має достатньо велике відділення на ліпучці для зберігання особистих речей чи аксесуарів. Особлива увага приділена функціональній частині чохла, а саме маємо дві бокові ручки для легшого транспортування. Розмір 870 на 310 на 100 мм. Цей чохол чудовий тим, що допоможе вашому інструменту бути там, де й ви. І неважливо, чи ви зберігатимете інструмент в чохлі вдома, чи щосуботи гратимете на вечірці. Клавіші будуть завжди надійно сховані в чохлі, а чохол гарантовано стане стильним доповненням.